7 січня велика кількість українців відмічатиме Різдво Христове. Та перед цим на вірян очікує Святвечір. У цей день сім'я сідає вечеряти, коли на небі з'являється перша зірка. Саме вона символізує народження Ісуса Христа. На столі традиційно має бути 12 пісних страв, а обов'язковими є узвар та кутя. Але майже у кожної господині української Бессарабії є власні секрети їх приготування. Традиція – це кутя перша. Значить, як я готовлю? Значить, вона у мене вже помита, ой, то є побита, намочена. От, от вона, бачите, у вареному виді. Шелуха під струєю холодної водички, ви промиваєте, вся шелуха сливається, заливаєте десь на 3-4 пальчика холодною звичайною водичкою. От, якщо бачу по мірі закипання, вона википає водичка, я доливаю кипяточка. І все, туди додаю ізюмчик, додаю орешок, цедру лимончика, орешки, я говорила, да, і мак. Да, і мак. Саме з частування куті розпочинається Святвечір. Вона є символом родючості та достатку. Ще один обов'язковим атрибутом святкового столу є узвар. Він повинен настоятися та подається охолодженим. Наталя варить його багато. На 10 літрів води кілограм узвара, це 2 стакани сахара. Фрукти беремо на базарі, груші, чорнослив, яблуки. Так, сколько времени вы его кипятите? Где-то минут 15 после того, как закипело. Настаиваете? Да, конечно, настаиваем. Заварю сегодня, а завтра будем подавать. Кожна господиня у різних регіонах нашої держави готує обов'язкові страви по-своєму. В Українській Бессарабії мешкають представники великої кількості національностей. Тому спосіб приготування куті та узвару може відрізнятися навіть у сусідніх селах. Узвар, я варю как обычный компот просто, потому что я знаю, допустим, на Западной Украине варят густой узвар, а мы делаем как обычный компот, вот такой у нас вкусный узвар, даже кутя разная. На Западной Украине варят ее густую с медом и взбивают хорошо мед и делают именно густую, вот как колева по-нашему, а мы делаем узвар с хорошей юшечкой, чтобы он был много орехов, была разваренная пшеничка, очень много мака, чтобы было. На Святвечір Галина готує не тільки кутю та узвар. У неї на столі завжди стоїть терта квасоля, вареники з капустою та картоплею, пісний вінігрет. А ось найулюбленіша страва її родини – це холодець з риби. Обычно судак и хорошо икар, потому что судак он очень вкусный. Значит, варим, бросаем, конечно, лук, морковь, корень петрушки, лавровый лист, черный перец. Это все варится, подсаливается. В конце, естественно, ставлю желантину для того, чтобы страховать себя. Разливается и украшивается лимончиком. Ось Євгенія до святкового столу подає вареники на будь-який смак. З картоплею, капустою і, звісно, для маленьких гостей – солодкі з маком. І в неї є свій рецепт, який передається з покоління в покоління від матері до доньки. Кефір ложу, ложу немножечко яйцо, от, ну і мішу тесто. Одихає мені тесто где-то полчаса, часик, можна полчаса. Ділаю вареники з різною начинкою, вару на пару. З надвечір'ям пов'язані дуже багато народних традицій. В давнину господині розпочинали готувати святкові страви з самого ранку і до першої зірки. Та час минає. Багато справ встигають зробити сучасні українські жінки у цей день. Та найголовніше, що поєднує покоління, роблять все з добрим серцем та любов'ю. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ.